Дякую, що не перемикаєте. Це телеканал Київ, програма «Київ Лайф». Ми продовжуємо, власне, другий блок сьогоднішнього нашого ефіру. Він нетрадиційний. Певним чином це було і сюрпризом для наших шановних гостей, для народних депутатів. Але менше з тим, шановні глядачі, дивіться, для вас теж буде і певний сюрприз, і заразом можете отримати подарунок. Ми вирішили, окрім обговорення тем важливих для нашого життя з вами, такий зробити собі і таку собі політичну кухню, політичний мікс. Традиційно на столах практично всіх українців є олів'є. Сьогодні ми вирішили його приготувати, і заразом ви від наших вельмишановних експертів, від наших поважних народних депутатів зможете отримати це. Телефонуйте 223-09-71. Ми будемо і готувати, і заразом продовжувати нашу розмову, адже, ну як традиційно відбувається, готуємося до будь-якого свята, щось відзначаємо, згадуємо так само і хороше, і погане. Ми ж будемо продовжувати розмову, можливо, певним чином, і згадаємо, що відбувалося в парламенті цікавого, можливо, закулісного, якщо поділяться наші народні депутати. Певні історії і від вас хотілося б теж почути, але будемо розпочинати готувати, але закінчимо, ми закінчували, так, нагадайте, ми за кнопкодавство і взялися за цибулю. Значить, в чому штука? Перше, це стосується кухні. Це насправді поборою кнопкодавство, майже поборою. Мене відразу тоді зупинили, що не зовсім, але майже, як явище абсолютно ганебне, але воно, коли 50 чоловік приймало з 226 голосів, давало спокійно, 50 чоловік, звичайно, це була норма в прямому скликанні, в моїх скликаннях, то такого зараз нема. Не побороли того, що є причиною, розгільдяйство. От ми критикуємо депутатів. Я впевнений, що зараз критикують і двох наших колег, які стоять зараз тут в цій студії. А якраз не їх треба критикувати, а тих, кого ми не маємо за що критикувати. Ми навіть про них нічого не чуємо. Ми не знаємо про їх існування. Вони з'являються там, посидіти в буфеті і вирішити свої якісь особисті політичні там справи, чи економічні, верніше, справи тощо. І не більше. І от з цим відбулося неправильним, на виборі поставленим хорошим явищем, відбулося блокування фактично отої рутинної щоденної роботи Верховної Ради. До чого я це почав говорити? До одної детальки. Ми говорили про ті суди. Насправді, ми переконалися, що є дуже неправильно виписаний один важливий кодекс – кримінальний і процесуальний кодекс. І ті проблеми, про які тільки що ви говорили, про те, як тягнуться ті справи тощо. Ну, справа Майдану, вона дійсно може тягнутися років до остаточного. Коли останній винен буде засуджений, може років і 10 буде тягнути. Давайте з цим замиримося. Мажверк абсолютно правильно сказав. Але справа Януковича – дуже конкретний факт. В Сполучених Штатах Америки такий суд, знаєте, скільки би тривав в першій інстанції? 3 дні. Перший день – організаційна частина, другий день – представлення доказів, третій день – допит свідків. Ввечері третього дня був винесений би вирок. У них подібні речі, які робити можуть адвокати у нас, просто неможливі. І тому питання зводиться до одного. В Верховній Раді потрібно навчитися збирати активність, таку ж саму мобілізацію під події, які сьогодні потрібні. Ну, ми не можемо в сьогоднішній Україні мати найліберальніший в Європі кримінальний процесуальний кодекс. Вже останній момент з кухнею, оскільки це ріжу, а говорити різати я не можу, я розказую останню фразу і беруся до різання тоді. Остання фраза, яку я зараз тільки розповім, от з цими подіями, якраз чому зараз так важко йде покарання тих винуватців минулого, в сьогоднішніх винуватців важко йде покарання. От у мене була розмова, коли приймався кримінальний процесуальний кодекс у 2012 році в залі Верховної Ради з командою такого одіозного політика Андрія Портнова. Він представляв цей КПК. Я підійшов до них сваритися, розказувати, що цього не можна приймати. Ну, в нас відбувся прихід на жорсткі тони з матюками, з усім. І потім один з його помічників мені сказав приблизно таку фразу. Тарас, таких, як ти, ми по безпреділу пересадимо. А от коли почнуть нас садити, то нас будуть судити за найліберальнішим в Європі кодексом. Щоб ти це зрозумів. Давайте послухаємо глядача, пані Вікторі, зараз. Добрий вечір, прошу, будь ласка. Алло, доброго вечора. Вітаю вас. Валерій Іванович, Київ, Голосіїв. Прошу, будь ласка. Я хочу привітати колектив телеканалу «Київ» з новим наступаючим роком і побажати всього найкращого. Ваш канал – самий кращий, повірте мені. Я знав батька Тараса покійного Шармалова, ми з ним працювали на Верховній Раді, тому хотілося побажати і Тарасові, і всім, і депутатам все найкраще в новому році. Для мене найбільше це декомунізація, яка поступово відбувається. Це найбільше, який був прийнятий закон у Верховній Раді.
Але мене запитує до вас всіх, що у вас буде на столі завтра о 12:00. Перерахуйте, будь ласка, що у вас буде на столі. Ага. Дякую за відповідь. Це запитання для всіх. Дякуємо вам за дзвінок. Дуже дякуємо, Вікторія. Що у вас дякую. Буде на столі? Я, користуючись цією нагодою, розкрию. Да, я взяла на себе зараз найгірше цибулю. Давайте я почищу цибулю. Плакати буду в прямому ефірі. Знаєте, що це сльози радості від цибулі. Що у нас буде на столі? У нас, я, напевно, не дуже є такою, знаєте, доброю хазяйкою. І можу готувати тільки на телеканалі «Київ». У нас є надзвичайна бабуся, яка, я впевнена, вона зараз дивиться і готує різні страви на всю нашу сім'ю. І так, як готує вона, ніхто у нас в нашій всій сім'ї, ні я, ні моя мама, приготувати не можуть. Саме тому у нас будуть і буде олів'є, але варіація така, з крабовими паличками ми любимо, і будуть яйця фаршировані, і холодець буде, і вона ще обіцяла нам банановий торт смачний. І все це домашнє, і, ну, ви знаєте, коли за столом можна зібрати от родину навколо домашніх речей, тільки хочеться побажати моїй бабусі багато-багато сил ще для того, щоб багато років нас дивувати цими смачними стравами. А повертаючись, якщо можна, до того, що пан Тарас говорив про кнопкодавство, я все ж таки хотіла зауважити, що безперечно, якщо там порівнювати речі, скільки було кнопкодавів, скільки приходили в парламент, скільки зараз, то можна говорити про те, що щось рухається. Але все ж таки, ви знаєте, мені як юристу дуже прикро спостерігати, що дуже часто депутати, по-перше, кнопкодавлять, по-друге, не наступає жодна відповідальність. І тут, до речі, про мінус цього року, я скажу, що все ж таки реформа парламенту у нас не відбувалася. Адже в рамках реформи парламенту ми могли би запровадити того самого пристава, наприклад, який би міг би виводити народного депутата, який там кнопкодавить, порушує регламент недоторканного народного депутата. Так. А потім, якщо бійка якась трапляється, якщо шашку в парламент заніс, тобто реагувати на такі речі. І мені дуже хотілося, щоб ця реформа парламенту наступного року все ж таки розпочалася. А більш того, ми подавали в тому числі і законопроект, який би змінив дещо конфігурацію в парламенті і зобов'язав народних депутатів ходити на роботу і певні механізми. І голосувати за кожне питання, якою кнопкою права депутата, того, але кожне, без винятку. Правильно. І більш того, ми в своєму законопроекті передбачали, що має бути не просто реєстрація, коли ти приходиш, вставляєш електронну картку і система показує 330 присутніх народних депутатів, а по факту ми бачимо, що ледве кворум набирається. А ми якраз пропонували групою єврооптимістів, щоб реєстрація проходила шляхом натискання кнопки там відповідної. Тобто ти мусиш бути в залі для того, щоб якраз пересвідчитися, що дійсно ти присутній на пленарному засіданні. Тому мені би тут от серед мінусів, я все ж таки відзначу, що реформу парламенту бажано зробити цим скликанням для того, щоб наступне скликання, яке б воно б там не було, все-таки працювало по адекватним, правильним правилам гри. І більш того, мені, знов-таки, як юристу, людині, яка звикла знайомитися з документами, знаєте, мене обурює ситуація, коли певні народні депутати можуть натискати кнопки голосувати і не розуміючи зміст законопроекту, і навіть не знаючи, за що вони голосують. Такі речі точно не мають відбуватися, і саме реформа парламенту мені здається цю ситуацію змінить. Можна питання до наших депутатів? Так, будь ласка. Ось мені цікаво. Скажіть, ось пан Шверк зазначав, що ми маємо рухатися до демократичних найкращих практик. Коли ви проголосуєте вже закон про опозицію, то мені скажіть, будь ласка, цим скликанням чи вже наступним? Я ми дочекаємося? В нас буде регламентовано все одно діяльність опозиційних сил? Всі ж розуміють, що вони при владі все одно не назавжди. Ну, буває так, ось цей годинник пісочний, він постійно переставляється. Сьогодні ти при владі, завтра ти можеш стати опозицією. Чи будуть надаватися опозиційним фракціям комітети? Чи почнуть вони їх очолювати? Ну, ви ж знаєте, що в європейських практиках, в розвинених, наприклад, це бюджетний комітет, комітет зі свободи слова, ряд інших ключових таких комітетів, які мають забезпечити державу від перекосів, щоб не було, вони мають стримувати, знаєте, щоб завчасно були прийняті рішення, які не будуть шкодити державі і все ж таки якусь рівновагу внесуть. Ось ми дочекаємося чи ні? Ось мені цікаво.
Може, наостанок там десь кінець року 18-го? Дивіться, спробую відповісти. Так за фактом сталося після того, як деякі фракції вийшли з складу коаліції. Дуже велика кількість комітетів наразі очолюються представниками опозиції. Так? Тому сказати, що в цьому питанні ми недоопрацьовуємо, не можна. Так, дійсно, я вважаю, що, можливо, це не збалансовано на 100%, так? Але все ж таки такого великого перекосу немає. Щодо закону про опозицію і ще декілька законів, які дійсно є... ознакою нормальної демократичної системи. Дивіться, в чому проблема. З моєї точки зору, так сталося, що, можливо, воно було зазвичай так, але в цьому складі парламенту я бачу наступну ситуацію. У будь-якого закону є шанс бути прийнятим лише в тому випадку, коли в залі є люди або людина, яка особисто для себе вважає важливим, щоб цей закон пройшов і робить все для того, щоб це зробити. Ну, коли є ну, так званий там, капітан, толкач, да, російською мовою. І от ми бачили, була велика проблема щодо медичної реформи. Була позиція міністерства, була позиція комітету, які не співпадали. І багато місяців, навіть... більше року ця реформа, вона на холоді стояла, не рухалась. Депутат, поки не з'явився народний депутат Сергій Березенко. Не знаю, хто і як до нього ставиться, але він війшов у склад комітету зі охорони здоров'я. І він був тією людиною, яка організувала роботу робочої групи. Почали рухатись на зустріч друг другу, йти на компроміси. Отримали такий текст закону, за який були готові голосувати в залі як мінімум 226 людей. Тобто чимось поступилися люди з Кабінету міністрів, чимось поступилися люди з комітету. І врешті-решт ми отримали закон, який набрав необхідну кількість голосів. І це, наприклад, з моєї точки зору, велика проблема закону про вибори. Ну, це конче необхідно мати якісний закон про вибори. Але їх 6. І нема жодної людини, яка б поставила собі за ціль зробити так, щоб пройшов новий закон про вибори. Це ви настановите, що ми на другому читанні не отримаємо виборчого кодексу? Ні, у нас ще є в першому читанні виборчий кодекс. І ми маємо його доопрацьовувати. Виборчий кодекс. Але... мені здається, що якщо б та робоча група, яка була створена, і яка начебто працювала велику кількість часу, напрацювала такий закон, за який би проголосували не 226 голосів випадково, а 290 випадково, дійсно випадково. А 290, вірогідність того, що ми будемо мати якісний виборчий кодекс, була б значно вища. А як мені я не є членом цієї робочої групи, але мені хлопці звідти розказували, що збираються, кожен свою позицію жорстко відстоює, жодних поступів один до одного немає і розійшлися. Тому мали 6 законів, і тому я маю велику, як би так казати, очікую велику проблему в голосуванні цього законопроекту у другому читання. Як би я особисто до нього не ставився. З моєї точки зору, не сталося того, що мало б статися. Почути один одного, піти один одному на зустріч і мати такий закон, який би задовольнив як мінімум 226 людей в залі, розуміючи, що велика кількість з них є мажоритарні депутати, які мають голосувати проти мажоритарної системи. А чи будуть вони голосувати за такий закон? Чи задовольнить? Тому, можливо, ще раз, я не є великим оптимістом щодо другого читання, але це буде дуже залежати від того, наскільки в комітеті будуть чути один одного і розуміти, що... не головне відстояти свою особисту позицію, наскільки б якісна вона мені особисто не здавалася. А треба працювати таким чином, щоб все ж таки з'явився законопроект, який набере 226, як мінімум, голосів в цьому залі. Розуміючи цю явку, розуміючи, я погоджуюсь з паном Тарасом, що
ну, з моєї точки зору, головна проблема цього залу – це дисципліна. Це відвідуваність залу. Всі інші похідні. Всі інші похідні. Ну, я зазвичай, коли є кнопкодавство, бувають такі випадки, коли по залу бігають 20 людей і дивляться, щоб ніхто не кнопкодавив. А бувають такі випадки, коли всім хочеться, щоб цей закон був прийнятий, але людей ззаду нема, і вони тихо так сидять, сидять і не дивляться, як там голосують, бо хочеться, якісний закон. На жаль, це похідна проблема від того, скільки людей в залі. Є у нас дзвіночок, доброго вечора, слухаємо вас. Добрий вечір. Вітаю. У мене питання до пана Тараса Чорного. Так, будь ласка. Я тільки не лякаюся, як буду плакати, бо я цибулю зараз ріжу. Прошу. До вашої думки дослухаюся. Ну, я серед тих людей є і хочу почути вас, від вас оптимістичний прогноз майбутній рік. Ага. Економіки. Прогноз. Зрозуміло. Прогноз на майбутній рік. Відразу. Те, що стосується економіки. Я не вважаю себе достатньо великим спеціалістом саме в економічній сфері. Я взагалі юрист-міжнародник, займався внутрішньою політикою і правовими питаннями. Економіка найслабше. Я можу говорити те, що я бачу. Кілька законів, які прийняті в цьому році, в другому півріччі, насправді вони дають свій певний позитив. Тобто основні бар'єри для економіки, в принципі, зняті. Але в нас залишається корупційний певний тиск на економіку. На жаль, він залишається, і його ще не знято. І це питання, якщо в наступному році його вдасться подолати, так званий корупційний податок, певне зростання буде. Появляється другий момент. Реально достатніх коштів в самій економіці України сьогодні не обертається. Мають бути інвестиції. Частина з цих інвестицій внутрішні, резерв є. Але поки що вони шалено йдуть в офшори. Має бути прийнято певні обставини, за яких виведення в офшори грошей стане просто елементарно невигідним. Коли ти цими грошима не можеш розпоряджатися, але розумієш, що коли вони засвітяться, в тебе буде серйозна відповідальність, це додає певних плюсів, це додає зацікавленість в тому, що куди гроші мусять працювати. Вони просто не можуть лежати, щоб вони йшли сюди. Але в нас ще є одна колосальна проблема, про неї всі мовчать. А ви розумієте, що економіка може працювати також і давати ефект, і давати соціальну складову, давати кошти на податки і тому подібне, тільки тоді, коли є достатня кількість висококваліфікованих працівників в країні. У нас колосальний відтік робочої сили. У нас колосальний відтік, ну, дуже не люблю цього слова «робоча сила», але людей з фаховим рівнем, високим, інтелектуальних, в тому числі робітничих спеціальностей. І сьогодні, коли наші сусіди переживають демографічну кризу, в першу чергу Польща, яка ще хоче від нас отримати порядка мільйона робочих рук, і коли в порушення, до речі, навіть угоди про безвіз, безвіз не дає права працювати у європейських країнах. Він тільки дає туристичне відвідування. Польща дозволила українцям, які на цих 90 днів півроку... Тому що їм вигідно, їм потрібно. Так, дозволила легально там працювати. І дуже легко, коли вони там себе добре завізують, легко отримувати тимчасові робочі візи. Це ознака того, що ще мільйон правних, хороших працівників, ось в першу чергу з будівельної галузі, але й не тільки, з України ще раз відплинуть. Тому, ну, ми опиняємося в певному замкнутому колі. Це буде гальмувати. Якщо кілька речей, які я зараз бачу в уряді, які, на мій погляд, є прогресивними, якщо вони спрацюють, якщо будуть ще кілька наступних кроків, які повинні бути, і не буде оцього популізму дуже такого голого, то імовірність зростання економіки в наступному році вище прогнозованих даних, отих 3%, в принципі, є. До речі, 3% засвідчені урядом, я вам скажу, звідки ця цифра появилася. Я думаю, що насправді уряд прогнозує 4 з гаком відсотки. Ця проблема в тому, що у нас по угоді щодо повернення боргів, в тому числі і по Російській Федерації, ні, там важкий він по інших боргах, по Міжнародному валютному фонду, але оці зобов'язання по облігаціях, там де російські, зокрема, борги по впливу кредиторів, а там є ж зобов'язання які. Як тільки у нас і доходність бюджету, і ВВП зростає більше, по-моєму, 4%, автоматично в той момент ми маємо почати масове повернення боргів на невигідних для України умовах. До того не відбувається. І у цьому виникає проблема. Я думаю, що уряд ще зараз старається трошки занизити перспективи. Насправді, зростання в наступному році буде трошки вище. Я думаю, понад 4%. Що ж, певним чином дійсно нестандартний такий сьогодні ефір, тому і прогнози будуть теж нестандартними. Що чекає на Україну наступного року? Давайте подивимося далі.
весьма вероятно, что все-таки 2018 год благоприятен для перезагрузки, значит, нашей власти, в том числе и президентской власти, в том числе и парламентской. По крайней мере, звезды к этому склоняют. Это был бы наилучший выход из ситуации, если бы сам Петр Порошенко объявил досрочные выборы. Может быть, друзья из Америки к этому его примусят, еще украинского. Гройсман будет сидеть на своем кресле ровно столько, сколько будет существовать нынешний парламент. Поэтому пока не будет перезагрузка власти, Гройсман куда не уйдет, ему звезды благоприятствуют. У него благоприятная ситуация после марта месяца. Там, я думаю, уже ангел-хранитель окончательно бесповоротно будет благоприятствовать ему. И самое, что больше он может достичь, это, конечно, премьер-министры, кресло премьер-министра. Вот, ну, в любом случае, в украинской политике, скорее всего, он будет продолжать оставаться. Выиграет, скорее всего, значит, Владимир Владимирович Путин, но у него это будет, скорее всего, первая победа, после которой ему все-таки придется, скорее всего, уйти. Особенно неблагоприятный для него период, это февраль-март месяц. Будет масса компромата на него, будет очередные санкции будут приняты против России. Просто столько грязи на него выльется, сколько никогда. И даже если он усидит, то осенью у него возможен дворцовый переворот, потому что осенью будет противостояние белой и черной луны. Ну що ж, ми продовжуємо. Власне, у нас є дзвіночок. Доброго вечора, слухаємо. Добрий вечір. Хотіла б задати вопрос вашим гостям. Так, що будь ласка. Що треба зробити, щоб політиків-популістів не було в Україні? Ага. Що треба зробити, щоб... Що я відповів? Дуже просто відповідь. Вони будуть в Україні в будь-якому разі, бо вони є у всьому світі, у будь-якій країні є популісти. Але в нормальній країні за них не голосують. Проблема лише в одному. Коли ви йдете голосувати і обирати свого представника в Верховній Раді, треба дивитися не на те, що він розповідає, і на те, і те, що він каже, а про те, що він робить. І за які закони він голосує. Бо є велика кількість людей, яка став народним депутатом, жодного разу не була в залі. А як його визначити перед голосуванням? Маю на увазі перед виборами. По-перше, подивитись на те, чи був він народним депутатом. І якщо був, подивіться, скільки разів він голосував, скільки разів він відвідував зал. І якщо ця цифра менш ніж 50%, то для цю людину не треба голосувати, бо він наполовину депутат. Оберіть краще іншого, який, можливо, буде більш ефективним. Більш того, я скажу, що на сайті Верховної Ради є вся інформація ще щодо виступів народних депутатів. І є такі народні депутати, які жодного разу не виступали взагалі в пленарному засіданні за весь час свого скликання. Я навіть дивилася попередні скликання, в них також є такі депутати. А є депутати, у яких вони там брали слово, але все їхнє слово полягало в тому, що прошу передати слово моєму комусь, колезі. Ось, да, і, ну, так. Ну, це повністю про що говорили депутати в пленарних засіданнях. Тобто дивіться на сайти, дивіться, не голосуйте, але говоріть своїм родичам також, своїм колегам, що ви дізналися таку інформацію. А по-друге, мені здається, що тут також дуже важлива все-таки політика різних телеканалів і різних журналістів. Адже якщо журналісти і телеканали будуть робити програми, які якраз сфокусовані на якісь популістичні новини і будуть промотувати популістичних політиків, то очевидно, таким чином забиваються, я вибачаюсь, мізки наших українців, і просто люди йдуть і голосують фактично за 15-секундні відеоролики. Замість того, щоб голосувати за якийсь конкретний контент, за програму конкретну, за зрозумілі дії, які політики хочуть запроваджувати потім в життя. Угу. Ще один момент. Крім того, що зазначили, що треба йти голосувати, багато ж таких українців, які не ходять. В нас катастрофічно низька явка. Давайте не забувати і про це. Власне, логіка яка? Я не піду, тому що і так все вже вирішать за мене голоси. Є момент, і пішло так далі. В діючому законодавстві, наприклад, ЦВК почало скорочувати інформацію про кандидатів. Ну, це треба розуміти.
треба, перше, цікавитися, підвищувати рівень особистої політичної культури, знати, не забувати, щоб не було цієї, знаєте, амнезії, як в нас буває, короткострокова пам'ять. Знаєте, тут пам'ятаю, тут не пам'ятаю. Насправді зараз маса є різних сайтів, додаткової інформації, яка моніторить активність, можна в кількісних і якісних показниках подивитися, як насправді працюють. І цікавтеся, просто елементарно цікавтеся. А друге, це ходіть на виборчу дільницю, тому що коли ви не голосуєте, ви таким чином, по-перше, свій голос комусь там віддаєте, він може бути використаний не так за вашим бажанням. Тобто треба все одно ходити. І ось ми згадували сьогодні, наприклад, про ті ж самі ОТГ. Наприклад, ось ці вибори, які були безпосередньо на минулих вихідних, показали, що явка збільшується. А це гарний показник. Це говорить про те, що люди все одно ставляться більш відповідально до своїх обов'язків. Коли в нас не співпадає так, що в нас або якісь свята, або якісь там городи, або якісь там відпочинки, тоді українці нормально відвідують виборчі дільниці. Це має бути так. Що ж, залишається у нас... О, тут вже готово. Так, давайте залишається глядачам. У нас близько 5 хвилин, тому будемо і завершувати. І зараз від вас привітання, від вас побажання. Допоки Олександра і Тарас дозавершують свій салат. Прошу, будь ласка, Григорій. Давайте можна? З вас, Вікторія. Я просто хотіла сказати, що в перерві ніхто не виходив, салат нам не поміняв. Це ми зробили самостійно, щоб всі телеглядачі все це розуміли. А насправді я хочу привітати і телеканал, і всіх глядачів телеканалу «Київ» з наступаючими новорічними святами, Різдвом. І що хочу побажати? Мені здається, що найважливіше, що от ніякі плани не можуть робитися гарно, ти не можеш вкладати свої зусилля, якщо хтось в твоїй родині хворіє. Тому я хочу побажати, щоб всі ваші родичі були здорові, були повні сил, щоб ваші діти росли здоровенькими і щасливими. І таким чином надихали вас на різні ідеї, які ви зможете втілювати в життя. І як юристу, це вже професійне більш таке побажання. Мені би дуже хотілося все ж таки відчути, знаєте, справедливість і відчути, що все ж таки ми наближаємося до побудови правової держави. І мені хотілося, щоб ця справедливість різна, життєва справедливість, юридична справедливість, всіх розставляла на свої місця. І того я вам також бажаю в новому році всім. Будь ласка. Моя черга. Дивіться, я хочу побажати кожному українцю, кожній українській родині і державі в цілому, щоб кожен наступний рік був хоч трохи краще попереднього. І так кожен наступний був трохи краще попереднього. Дуже б хотілося, щоб це було не на 3%, а на 10%. Але все ж таки головне, щоб наступний рік був краще попереднього. Це така формула поступу, формула такого руху вперед. І мені дуже хотілося побажати також кожній родині, кожній людині, щоб вони одного разу прийняли для себе рішення, що все, що коїться з вашим особистим життям і життям вашої родини, воно не залежить ні від президента, ні від прем'єр-міністра, ні від народного депутата будь-якого, а воно залежить лише від вас. І те, що з вами сьогодні, це результат тих рішень, які ви приймали 5 років тому, 10 років тому. Тому, щоб ви розуміли, що лише ви самі можете змінити своє життя і життя своєї родини. І ще раз бажаю всім щастя, здоров'я в наступному році і поступу. Що ж, залишається 2 хвилинки, давайте по хвилині. Прошу, будь ласка, Олександра. Давайте. Хочу просто привітати кожну українську родину з прийдешніми святами. Нехай в вашій родині, в вашій оселі панує любов, злагода, мир. І так це трансформується на всю країну. Якщо у кожного буде так, то загалом ми так і будемо жити. Усього вам усім найкращого. І дякуємо телеканалу. Вам дуже дякую, Тарасу. Колись в Карпатах довелося почути таке побажання миру в душі, миру в сім'ї і миру в спільноті, миру в країні. Що таке мир в країні і що таке його відчутність, ми всі дуже добре зараз бачимо, про це говорять всі телеканали. Але я так думаю, що коли немає спокою в сім'ї, а особливо, коли в кожного з нас в душі твориться якесь пекло, коли ми шукаємо якогось себе самих і зрад, і всього, диспонуємо це на всіх навколо, ми, напевне, не принесемо ні для себе, ні для оточуючих, ні для своїх сімей, ні для країни якогось добра. Тому і в душі, і в сім'ї, і в країні. Хай буде мир.
Я хочу дуже доєднатися до ваших побажань. Навряд чи варто чогось ще додавати. Вам дуже дякую за участь у програмі. Дякую за те, що завжди не відмовляєте приходити. Це важливо спілкуватися із глядачем, і з журналістами. Спасибі вам, що не забуваєте. І ось я думав, як закінчити. Традиційно, як ми закінчуємо, кажемо, що ось це Вікторія Пташник, народний депутат України, так, ось політичне середовище Олександр Решмеділо. Я хотів би закінчити без, з вашого дозволу, звичайно, без регалій, без ось цих титрів, як називають телевізійники. Я просто хотів би подякувати вам і сказати дякую, мої співвітчизники, дякую. Друзі, якщо можна, спасибі вам велике. Без вас, а хто не боїться, може спробувати. А до речі, за салат давайте продемонструємо трішки. Я хочу вам нагадати, шановні глядачі, що, до речі, від народних депутатів, від наших експертів, ви можете зателефонувати наші, поспілкуватися з редакторами, завтра прийти, можливо, сьогодні, і взяти з собою. Ми заготували спеціальний посуд для того, щоб ви могли забрати. Ще раз принагідно дякую всім, хто був цього року з телеканалом «Київ». Сподіваюся, що і надалі ми будемо зустрічатися в такій теплій компанії. І, можливо, певним чином ось ця наша така імпровізована кухня, кухня наша політична, кухня наша українська. Знаєте, як на кухні і сваряться буває, і ми миримося на кухні. Різного буває. Головне, що вона наша. І ми всі разом. Дякую, українська. Дякую вам ще раз. Що ж, шановні українці, друзі, зі святом всіх. Дякую безпосередньо і нашій команді, адже тут небагато людей. Багато людей там. Це і ви, шановні глядачі, і вся команда, що створює і все робить для вас. Що ж, тоді з Новим роком, з Різдвом Христовим і вже до зустрічі у новому 2018 році. Нехай він буде кращим за всі попередні у 2018 разів.